Вітаємо усіх, хто разом з нами. Друзі, ми обіцяли, що у нашій студії будуть гості. Вони вже є, як ви бачите, ми знаходимося разом з Бодю на ось цьому дивані. Гостями сьогоднішнього ефіру є Катерина Кравчук. Це тренер з дитячого фітнесу і лікувальної фізкультури, так, правильно? Так. І її вихованиця Дар'я Семенюк. Вітаємо вас, доброго ранку, дякуємо, що прийшли. Доброго ранку, ми дякуємо вам за запрошення. Дуже раді вперше побувати у вас в студії. Скажіть, чи почався ранок у вас зарядки? Звичайно, так. Ранок має завжди починатися з зарядки. І я сподіваюся, що у сьогоднішній програмі ми це все зможемо донести до батьків і їхніх дітей. А ти любиш зарядку, Дариночка? Так, люблю. Часто робиш? Кожного дня робиш зарядку? От, чесно так? Я так і знав, що тренер зараз розвернеться і подивиться. Кожен день робиш і погляд. Кажи, що кожен день. Кожен день, так? Ну, взагалі, скажіть про важливість. Чи важливо робити дітям зарядку? Чому важливо дітям робити вправи кожного ранку? І чи обов'язково вранці її робити? Ну, взагалі, я думаю, що про користь зарядки не варто говорити, тому що кожен має це вже знати. Але визначимо таких три маленьких пункти, така обов'язкових, чому саме потрібно її робити. Перше, виконуючи зарядку, це є фізичний розвиток дитини. Тобто вона зміцнює м'язи. По-друге, це є зміцнення імунітету, покращення здоров'я. І третє, як кажуть, під час зарядки виробляється гормон щастя, тому дитина заряджається енергією, вона стає бадьора і тим самим вона краще сприймає те ж саме розумове навантаження, яке потім йде в школі. Тому моя рекомендація, звісно, батькам показувати приклад, тому що дитина, вона, можливо, не може знати, але якщо батьки будуть своїм прикладом доносити до дітей, показувати, тому я вважаю, що кожного дня витратити 5-7 хвилин на зарядочку, немає нічого складного, і це може зробити кожен. Пані Катерино. Батькам потрібно разом теж вставати і робити ранку. Ні, батьки сплять, а дитина встала і робить зарядку. Ну, зачасту буває так, що діти розказують, я пішов, прокинувся, так, мама, папа, вставайте, я там вже постелив якісь там коврики, йдемо робити зарядку. Ти йди, а я посплю. Тобто, да, діти частіше всього, ну, да, частіше проявляють ініціативу, ніж навіть батьки їхні. Пані Катерино, ви тренер з дитячого фітнесу, а також спеціаліст з лікувальної фізкультури. У чому різниця між ЛФК і звичайними тренуваннями? Чи різниці як такої немає? Є. Наш взагалі напрямок, ми продовжили дитячий фітнес з елементами ЛФК. Чому? Тому що дитячий фітнес – це є просто загальний фізичний розвиток. На тренуваннях ми включаємо всі групи м'язів для того, щоб дитина була фізично розвинена. Якщо йдуть елементи ЛФК, ми приділяємо більше уваги діагнозам, таким як, наприклад, сколіоз, різні деформації нижніх кінцівок, деформації грудної клітини, тобто там вже йде індивідуальний підход до дитини з її діагнозом, який, на жаль, от в неї може бути. А чи можна виправити за допомогою власної фізкультури такі діагнози? Чи можливо після, чи бачите ви результати? Так, звичайно. І якщо батьки звертаються, коли в дитини тільки виявлений так цей діагноз, а не тоді, коли буває, проходять дитині 12-14 років, в неї вже сколіоз третій ступені. Батьки плачуть, дитина плаче, ну, ми бачили, ми не звертали увагу, думали, виросте, переросте. А от в такому випадку вже якби на вправи сподіватися якби не потрібно. Коли починаючи з років 6-7 вправами, лікувальними, масажем, це все дуже швидко виправляється, але це має бути систематично. Це не може бути пройдений курс, все нам стало краще, ми бачимо зміни, і ми закинули, більше ми не приходимо. Тобто це має бути постійно. Скільки років, Даш, скільки тобі років? 12. 12. А з якого віку ти почала займатися ось саме такими вправами, яким тебе вчить пані Катерина? Не пам'ятаю. Ну, багато типу, років. Так давно, що вже й не пам'ятаю. В років десь в 3 місяці почала займатися. Ні, насправді, Дашуня, коли я почала працювати в одному з фітнес-клубів, Дашуня прийшла перша до мене на тренування, і ось вже майже 4 роки вона безперервно ходить, нічого тренується. Собі. Ого! Яка молодчинка. Це дійсно немало. А ніколи не хотілося тобі от покинути це діло? Та на що це ходити, впрягатися, оце займатися? Ніколи. А подобається взагалі? Скільки часу ти витрачаєш на одне тренування? Годину. І цього відчуваєш достатньо, чи здається, що можеш ще більше? Ну, можу ще більше.
М'язи вже наростила, прес засталевий. А було таке, пані Катерина, що ви спиняли? Говорили так, Дашуля, досить на сьогодні, достатньо ми норму виконали. Ні, вона молодчинка, я ж кажу, вона серед усіх діток, які за 4 роки цих, які я працюю, дивишся і просто дивуєшся, наскільки дитина мотивована, наскільки вона заряджена. Дашуня навіть каже, батьки її також ходять до спортзалу і кажуть, так, ми беремо там тиждень, хочемо відпочити. Дашуня, ти з нами відпочиваєш? Даша каже, ні, я буду ходити. Тобто це настільки круто, коли дійсно в дитини є таке бажання, тому що зараз у небагатьох дітей саме є такі побажання, вони більш лінуються, їм більш такий пасивний підходить відпочинок. Ось, а Даша у нас... Тобто з 8 років Дашенька ходить до вас на тренування. А загалом, з якого віку варто дітей залучати до спорту? Чи можна прям з народження якісь вправи вже починати робити? З якого віку потрібно вже дитині казати так, ставай, роби вправи? Так, саме з народження, з першого місяця, можливо, батьки не усвідомлюють, але по рекомендаціям педіатрів вони вже починають пасивні давати вправи, тобто розведення ручки, ніжки. Це все для того, щоб не було гіпертонусу, щоб дітки могли правильно розвиватися до року, тому що в рік йде дуже велике навантаження, вони починають ходити. І якщо дитина фізично до цього не готова, потім так само починаються різні деформації, різні якісь такі незначні, але все-таки проблеми зі здоров'ям, тому краще, чим раніше, а вже починаючи десь з 1,5-2-річного віку, моя рекомендація все-таки починати ходити на оздоровчу лікувальну фізкультуру до років 5-6. Тоді вже дитина в віці 5-6 років, вона може обирати собі будь-який напрямок спорту, тому що вона вже фізично буде підготовлена до цього і психологічно, фізично, психологічно, їй буде набагато простіше до цього якби режиму всього звикати. Коли діти йдуть непідготовлені, вони не розуміють, чому тренер кричить, чому в них не виходить. І зачасту діти відмовляються ходити на спортивні секції, і потім батьки, що б вони не робили, вони не можуть заставити. Так? Тому я вважаю, чим раніше дитину привчати до фізичного навантаження, там саме ж кажу, дуже багато зустрічається молодих мамочок, які йдуть в зал, беруть цих своїх маленьких 2-3-річних діточок, вони там десь на м'ячику, десь якусь паличку, десь якусь гантельку, все одно в них вже є ознайомлення з тим, що є таке спорт. І тоді, я думаю, так само дітки з більшим бажанням будуть долучатися до спорту. А є якісь протипокази до ЛФК? Чи абсолютно всім можна займатися помірними навантаженнями? Помірні навантаження, так. Але коли приходять дітки до мене, в першу чергу, я питаюся, чи є якісь обмеження, в першу чергу, це є серцеві якісь так, проблеми. Якщо є, індивідуально все має бути враховано. Такій дитині не підходить групове заняття, тільки індивідуально і тільки от стосованим тим навантаженням, яке їй дозволено. Ті дітки, які не мають ніяких скарг, вони якби ходять більш групові такі. Чи співпрацюєте ви з лікарями? Чи може проходити таке заняття лише під наглядом тренера або батьків? Чи потрібно постійно консультуватися ще й з лікарями? Ні, в принципі, те навантаження, яке дитина отримує, їй достатньо і немає ніяких ризиків того, що буде якесь загострення тієї хвороби, яка в неї є. А батьки можуть самостійно проводити вдома такі зарядки? Чи все ж таки краще відвести до тренера? Ви знаєте, скільки було випадків, коли батьки казали, дайте нам комплекс, можна ми познімаємо, ми будемо займатися вдома, бо в нас такий режим, що ми не встигаємо до вас на тренування. І потім проходив місяць-два, вони дзвінок або приходять, кажуть, ви знаєте, ми так подумали, ми краще будемо до вас ходити. Він, вона мене не слухають. Потім, коли дитина приходить, каже, ну чого ж ти маму не слухав? Як це я не слухав? Я слухав, просто мама забувала зі мною займатися. Ага. Тобто тут виходить якби відповідальність батьків на те, що вони мають цей весь процес контролювати. І я впевнена в тому, що все-таки під керівництвом тренера більше дитина під контролем, виконання техніки, це є дуже важливий якби момент, навантаження, тому що воно не може бути завжди однакове, да, от як, наприклад, при домашньому тренуванні. Так? Тобто все-таки краще відвідувати і займатися з кваліфікованим тренером або інструктором. Ну, ось такі заняття із кваліфікованим тренером та інструктором, зокрема лікувальною фізкультурою, це гарна база та основа для майбутнього спортсмена. Даша, ти для чого займаєшся взагалі цим? Тобі просто подобається, і ти так урізноманітнюєш своє дозвілля, чи у тебе є якась ціль в подальшому зі спортом пов'язати власне життя?
мені подобається. Я хочу бути здоровою, спортивною. І мені просто подобається ходити до Катерини на тренування. Угу. Ну, тобто ти не хочеш спортсменкою бути, просто це для підтримання свого життєдіяльності своєї, щоб бути здоровою, так? Так. А, ну, насправді досить круто. А, ну, давайте, стільки ми поговорили про ці вправи. Ну, язик ми вже натренували, я хочу сказати. Хочеться вже і тіло потренувати, і подивитися, як це відбувається. Пані Катерино, від вас просимо разом з Дашенькою, що ви показали кілька таких простих вправ, щоб зараз батьки з дітьми теж повставали з диванчиків, якраз ранок зараз, і зробили кілька таких от розминочок, аби бути здоровішими. Ми для цього підготуємо вам навіть місце, у нас тут достатньо простору. Для того, аби відчували себе. А ми підготували вправи, які зручно потрібні для того, щоб зробити профілактику м'язів спини від різної стулості, скелетичної постави. Да. Їх бажано виконувати. Ставайте ближче ось так, що навіть нас, так. Більше не зранку. Мені щось незручно сидіти, коли дівчата так, біля мене стоять, то я разом встану. З нами. А чому ні? Давай, ми все Саш, маємо так перевіряти зачекай на собі. Тому трішечки. Тому ось разом так з вами буду тренуватися. А ви дозволите? Можна разом Конечно, з вами? Ми так дозволяємо. Так, ну, тому давай, що я ж кажу, ми могли б показати ранкову зарядку, але це такі вправи, які, в принципі, кожна дитина і батьки вміють, виконують. Так, у нас сьогодні акцент буде більше якби на спинку. Так. Перша вправа. Ми стоїмо рівненько, ножки на ширині плечиків. По, ну, це не ширина плеча, можна трошечки менше, але так. І ми дуже повільно опускаємо корпус в одну сторону, тягнемося пальчиками до коліна і плавненько переходимо в іншу. Так, дуже плавненько. Буває, роблять помилки, коли виносять корпус або вперед, або нахиляється дуже назад. Тобто в тій самій площині тримати тіло, так? Так, в одній тій самій площині, дуже плавненько опускаємося, опускаємося. Спинка рухається позаду. А якщо відчуваєш такий скрип незмащеного металу в хребті, це нормально? Це не нормально. Це займався дуже довго. Є, так? Після кожної вправи робимо, вдихаємо через ніс і видихаємо губами. 2-3 разочки, я думаю, достатньо. Я збився з рахунку. Да. Добре. Значить, відпочили. Далі ставимо ручки на плечики. Так, лікті піднімаємо, на рівні плече тримаємо. Тобто вони не опущені і верх сильно ми їх не піднімаємо. Максимально зводимо лікті разом. І вертаємо вихідне положення. Знову максимально зводимо. Таке є. Я думала, що в спідниці я не зможу вправо робити, але таке я теж можу робити. Максимально. Скільки таких має бути? 6-8 повторень. Це коли ви тільки починаєте. Потім бажано повторювати 6-8. Зробили комплекс, весь пройшли і повторюємо те ж саме потім. А чи мають бути якісь відчуття? Зазвичай, там, коли ти тренуєш м'язи, маєш відчувати їх. Чи потрібно в напруженні це робити, чи більш розслаблено? Так, ні. Воно розслаблено не має бути. Ми маємо відчувати, як в нас працюють плечики, лопаточки. Добре, добре. Ручки пускаємо, робимо вдих-видих. 2-3 разочки. Розслабляємось. А під час вправи потрібно було дихати теж? Якщо ви підключите ще під час виконання вправи, от наступну вправу можемо зробити з диханням. Ви відчуєте прилив енергії. Прилив енергії. Якщо ми підключаємо дихання, ми виконуємо два в одному. Ми тренуємо м'язи і ще додатково легені робимо, да, гімнастику. Клас. Для легенів. Ставимо ручки на поясі. Далі робимо вдих, максимально вводимо плечики і лікті вперед. Вдих. Оце, видихаємо максимально назад, лопатки разом, локоточки тягнуться один до одного. Вдихаємо. Вдих. Видихаємо. Максимально випрямляємо спинку, лопаточки разом, лікті. Знову максимально потягнути. Якщо ми не йдемо до фітнес-клубу, то фітнес-клуб іде до нас. Максимально. Давайте ще два разочки. Виходить дихати. І гарненький глибокий видих, так, щоб ми його почули і відчули. Добре. Робимо. Тут така ж кількість повторень, так? Так, 6-8. 6-8. Да. Для того, щоб розім'яти, розвантажити м'язи, в принципі, цього достатньо. Якщо легко, можна зробити 10-15 повторень. Але краще зробити, відпочити і другий підход. Хорошо. Далі. Ручку одну ставимо на затилок, іншу на поперек. Так. А тепер плавненько тягнемося і стараємося дістати пальчиками. Ось. Пальчиками достаємо. Дашенька давай, в нас покажи. Показує. Ось так. Замочок. Так, замочок. Називається.
Дуже легко, до речі, з цієї вправи зрозуміти. Саш, а ти розвернись назад. Чи є у дитини сколіоз, чи ні? Тому що якщо дитина поміняла ручку в другу сторону, так само поставила. Всім бачити. Так, і всі і так знають, що ми під'єднані до батарей, як ми сьогодні говорили. Другу сторону зробили, поміняли ручку? Так, є. Іншою рукою теж. Угу. Так, іншою. Так. І давай, скільки разів потрібно, робити? Сходиться. 3-4 разочки. Але якщо в дитини є сколіоз вже там першу-другу ступені, в неї одна сторона гарно змикається, інша сторона там важко. Дуже важко і не достає. Тобто це, на це вже можна звернути увагу навіть батькам, зробити такий експеримент вдома. Так? Подивитися, наскільки оця вправа в дитини виконується. Потім ми себе обійняли, потягнулися. Розтяжечка. Повіймав себе Сашунчик. Хоч хтось мене повіймає сьогодні. Є. Так, наступна вправа. Ножки згинаємо, ручки на колінках. Ну це вже я робити не буду. Я подивлюсь за вами. Маємо вигнути спинку вверх, опускаючи голову. Ось це так мої кошаки ще зроблять. Так, тільки стоячи. В нас є положення на четвереньках, а тут ми виконуємо... Ташунька може повернутися, да? Бочком, щоб було видно. Так, бочком, це... бочком. Ось так. Максимально голову опускаємо, спинку вверх. Цією вправою можна завершувати тренування? Ось таке розминку. Розминочку, да. Але ми зараз ще ручками потягнемося. Вже до останньої вправи. Максимально, умничка. Максимально. Ну так, я не настільки пластичний, це точно мені не під силу такі вправи. І завершуємо глибокий вдох ручками через сторони. Потягнулися максимально, потягнутися вверх. Вверх. Потягнутися. Аж до лампи. Видихаємо, опускаємо. Гарненький вдих. Глибокий. І тягнемося, ми витягуємо себе. Видих. Опускаємо. Ще разочок. Вдох. Не забувайте дихати. І спереду ручки пішли вверх. Потягнулися. Витягуємося. Маємо відчувати, як ми весь наш хребет треба витягнути. І в той час і розслабити, і потягнути. Опускаємо ручки. І ще два разочки. Знову ручки пішли вверх. Вдих. Я відчувався балериною. Тримайте, бо я взлітаю кудись. Видихаємо. І ще разочок, гарненький вдох. Ну що ж, пані Катерино, я особисто відчув себе ніби в школі на уроці фізкультури знову, тому що за наш фізичний стан у моїй школі дбали добре і не давали нам розслаблятися, відпочивати, тому і... Вам дякуємо, що ви дбаєте про здоров'я підростаючого покоління. Ми зі своєї сторони теж закликаємо усіх вас долучатися, не сачкувати, тому що здорова людина має бути і розумною, Беріть приклад з Даринки, яка вже 4 роки не пропускає свої заняття. Ми нагадаємо, що гостями нашої студії була пані Катерина, це тренер з дитячого фітнесу та лікувальної фізкультури, і її вихованиця Дар'я. Дякуємо вам, що завітали, що провели тренування разом з нами та з нашими телеглядачами.